Ось така автівка готується для потреб військових на передову. Це є швидка або реанімобіль, достатньо обладнаний. От спецмашина, яка буде рятувати життя нашим військовим. Швидка вже пофарбована у хаки, обладнана усім необхідним для надання першої невідкладної медичної допомоги. Ідуть останні приготування перед відправкою на фронт. Поїде, як завжди, до верха наповнена усім, що потребують військові. Там є засоби індивідуальної гігієни для людей, будуть роздані там фактично мило, щітка, зубна паста, засоби гігієни. Цей раз поїдуть засоби гігієни, плюс медикамент, і машина поїде обов'язково не пуста. Хто коштами, хто запчастинами, хто роботою, хто чим може, виноградівські волонтери об'єдналися заради допомоги військовим. Цей автомобіль був придбаний за кошти простих виноградівців, за кошти наших громадян. Придбаний він з-за кордону, доставлений він також сюди нашими співвітчизниками. Після повного технічного обслуговування ми її пофарбували і зараз вже готується до відправки. Завантажимо відповідно медикаментами, які є потреби, і відправляємо в одну з бригад іменно Закарпатської області. Медикаменти, продуктові набори, одяг, а ще макети стугни для виставлення хибних позицій, які виготовляють волонтери. Одним словом, усе, що потребують захисники та що в силах зробити, відправляють на фронт. Зазвичай їдуть колоною. Дивлячись, завжди їдемо в різні місця, то більше тисячі кілометрів. Дорога інколи є дуже важка, інколи трошки легше, бо і в зимовий період їздили багато, і зараз. Тобто по-різному. Але в основному справляємося, задача виконана, допомога доїжджає завжди. Виноградівські волонтери з перших днів війни активізувалися для допомоги військовим. З усіх сил працюють на перемогу України. Це є не перший автомобіль. За період війни ми передали близько 70-80, навіть вже не рахуємо їх, автомобілів на схід. Зараз останні автомобілі також готуються, і десь числа 2-6 червня ми відправляємось з колоною. Зазвичай у нас йде від 5 до 10 автомобілів, які ми відвозимо. Вони завантажені гуманітарною допомогою, віддаємо гуманітарну допомогу і паралельно вже автомобілі по підрозділам. Працюємо по запитах військових і по можливості, відповідно, бо вже на протязі року якби важко то все, але стараємося. Мета волонтерів, каже Михайло Роман, створити тут у тилу всі необхідні умови військовим, які боронять Україну на передовій, над чим ефективно і працюють.